цьому класі Росошинської гімназії, що у Щербанівській громаді, навчався 19-річний Євген Єгунов. 22 березня він загинув на Донеччині. Це була дитина, яку було дуже легко запам'ятати. Він був активним, він був спортсменом, він був одним із лідерів класу. Він був футбольним фанатом, він побував у різних містах України, був дуже самостійним. Він був справжнім патріотом України і тому, закінчивши навчання, пішов служити в армію. Дуже боляче і гірко, що сьогодні наші однокласники, учні інших класів зібралися саме з такого приводу. Із Євгеном та ще 4 загиблими військовими сьогодні прощалися біля Свято-Успенського собору у Полтаві. Це із сержантом Дмитром Соколюком, солдатом Тихоном Шпаловим, старшим солдатом Петром Данканичем та Іваном Касьяновим. Усім від 19 до 37 років. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять військовослужбовців десантно-штурмових військ і механізованих бригад Збройних сил України, які загинули під час відбиття широкомасштабної агресії Російської Федерації. Біля собору влаштували панахиду. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, новоприставлених воїнів Тихона, Євгена, Дмитрія, Петра, Іоанна. Загиблого Івана Касьянова знала Ніна Щербина. Він так увлікався, вирощував все, і городом, і садом, нема слов. І ця дитина жила, взагалі, радувалась житті, все любила, все він за кожне рослини, він так кожен радувався всьому. І вдруг отак взяти і забрати життя. Тим більше одна дитина у мами, взагалі, найбільше нікого немає, крім нього. Попрощатися із Петром Данканичем з квітами прийшла Олександра Голощокова. Я жила в селі, ми дуже часто з ними бачилися. Він родився в моєму дворі, в моїй хаті його хрестили. Він дуже молодий у нас. І у неї осталася дружина і маленький хлопчик, а також мама, сестра і брат. Від собору труни із воїнами люди провели, стоячи на колінах. Поховають бійців у населених пунктах, звідки вони родом. Дарина Литвак, Микола Єременко. Новини на Суспільному. Полтава.